Вітання усім, хто любить український футбол. Ми з вами переносимося у Дніпро. Стадіон «Дніпро-Арена». І тут в матчі 15-го туру, винесеному на понеділок, «Дніпро-1» приймає «Чорноморець». Отже, «Дніпро-1» та «Чорноморець» скоро розпочнуть матч і склад гостей. Починаємо із «Чорноморця», починаємо з одеситів. Данило Варакута у воротах, перший номер. В обороні праворуч Ілля Путря, капітан команди. У центрі 27-й Олександр Васильєв і 79-й Володимир Салюк. Ліворуч 45-й Максим Брагаров. В центрі поля 8-й Йон Шпорн, 7-й Орест Кузик і 20-й Артур Авагімян. На флангах атаки 39-й Зігі Бадібанка, 77-й Андрій Штогрін, відповідно праворуч та ліворуч, і Самсон Єде, центральний нападник команди Романа Григорчука, номер 70. Дніпро-1 господарі, Євген Волинець у воротах, перший номер, в обороні третій Володимир Адамюк, 39-й Олександр Сваток, капітан 5-й Едуард Серапій, 11-й Денис Мірошниченко. Півзахисники 18-й Руслан Бабенко, 22-й Валентин Рубчинський, 8-й Олександр Піхальонов. На флангах атаки, на флангах півзахисту, 17-й Богдан Леднів, 9-й Олексій Гуцуляк, Олександр Філіпов, центральний нападник. Фіналісти Ліги Європи – Сергій Кравченко, Євген Селезньов і Андрій Русол, представник менеджменту. Дніпрян Селезньов теж представник менеджменту, але спочатку, коли я не бачив Русола, то звернув увагу на те, що Кравченко та Селезньов – два колишніх партнери по Дніпру і гравці збірної України. Кравченко зараз, ви знаєте, у тренерському штабі Олександрії. Їхати йому на матч недалеко. Зіграв обидва повних поєдинки проти Люксембурга і проти Азербайджану. Україна набрала 6 очок, продовжує мати максимум 15 із 15. Виграли у Сербії, виграли в Англії, в Північної Ірландії. Дуже здорово себе команда почуває у відборі на молодіжний Євро. Брагаро. Салюк. Салюк у подібній ситуації вже одного разу подарував м'яч Піхальонку. Зараз він дарує суперникам аут. Бачимо проблеми з виходом з оборони 79-го номера. Він під тиском не завжди приймає правильні рішення. Ось хороший аут. Увага, м'яч в штрафному майданчику. Удар по воротах і м'яч у воротах. Ось такий м'яч забиває Дніпро. Це Олександр Філіпов. Любить Дніпро один комбінативність, любить гарні візерунки на чужій половині поля, але іноді голи прилітають ось такі. Дуже просто, але дуже ефективно. Головне, що екстра точно. Філіпов забиває. Ось Володимир Адамюк. Проста передача. Один в один Філіпов залишається проти Васильєва. І ось, будь ласка, Філіпов розвертає сьогоднішнього центрального захисника Чорноморця. Розвертає дуже легко і не встигає навіть закрити момент для удару Філіпова Василія. Шпорн теж побоявся, мені здається, втикати ногу, щоб не порушити правила. Гарний удар, дуже точний удар. Звісно, переживає голкіпер дніпрянця, відчувається електрика у рамці його воріт. Отже, Артур Авагімян. Б'є! Здорово б'є і забиває Авагімян. Прекрасний удар прямим штрафним. Артур Авагімян з першого удару чорноморця в площину воріт на 22-й хвилині робить рахунок 1-1. Ну, майже ідеальний удар, оскільки м'яч від поперечки опустився у ворота. Ось він удар, який точний, красивий, від поперечки і в спину Волинцю ударився. Може, офіційно навіть запишуть на автогол воротаря. В принципі, в таких ситуаціях часто так і буває, що подібні удари, навіть попри усю майстерність виконання і попри красу роботи гравця, який бив, можуть записати на голкіпера. Філіпов, Мірошниченко. Погодьтеся, матч якраз поки що, всі ці 25 хвилин, які йде гра на Дніпро-арені, виправдовує наші очікування в плані видовищності, в плані моментів, в плані хорошої гри, адже дві команди мають у своєму складі багатьох гарних виконавців. Ось ще один момент може бути. Увага! Падіння Піхальонка, який виходив на ворота. Авагімян впав на Олександра Піхальонка. І тут момент можна розділити на кілька сторін. По-перше,
по-перше, а Вагімян фолив на Піхальонку, оскільки Олександр був перший на м'ячі. І зараз... Не я фолив, каже Васильєв. Не я фолив. Ну, вар може помилково, якщо це помилково, червона картка футболісту, змінити рішення. Ось зараз підказують, що не Васильєва, а Вагімян, схоже. Ну, не схоже, ми з вами бачили, ось Монзуль спочатку дала червону Васильєву. Але є тут другий момент. Треба перевірити, чи не було офсайду Олександра Піхальонка в момент довгої передачі, оскільки ситуація була такою, що Піхальонок вилітав за спини Артура Вагімяна. І давайте дочекаємося, хай всі грані епізоду нам покажуть, нам продемонструють. Довга передача Волинця, який просто вибивав м'яч. І ось зараз, по-перше, треба подивитися, чи не торкався м'яча Філіппов головою. По-друге, позиція Піхальонка в момент участі в епізоді, якщо така була у Олександра Філіппова. Васильєв був поруч. Спочатку у Монзуль була помилкова ідентифікація футболіста. Ну, дійсно, Піхальонок перший на м'ячі і, як би там Вагімян не страждав, не переживав. У нього до голу додається ще й червона картка. Чергова червона картка для команди Романа Григорчука у цьому сезоні, але зараз її 100%-вість, вона не викликає ніяких сумнівів. Видний пас, суперники заблокували. І вихід з-під пресингу, пас на Рубчинського. Перед Рубчинським фактично безкрайний простір, якщо говорити про стилістику гри Чорноморця сьогодні. Ледняв, Піхальонок, Мірошниченко, Піхальонок, подача, Філіппов, сейв Варакути. Олександр Філіппов чудовий момент має і гарно діє на лінії Данило Варакута. Мірошниченко віддав Олександру Піхальонку і відривається від Васильєва знову Філіппов. Складно Васильєву сьогодні проти свого опонента грати. Знову Філіппов з-під нього пробиває. Фактично другий м'яч вже міг забивати. Партію було дуже мало саме подач з кутових у Дніпрян. Практично в кожному поєдинку Сарапій має свій шанс. Удар по воротах! Ось такий шанс! Якщо не Сарапій, то це Володимир Адамюк. Володимир Адамюк вміє забивати будь-які голи взагалі. Будь-які. Якщо я не помиляюсь, в Чорноморці він в позаминулому сезоні забив взагалі на цьому ж стадіоні ударом через себе. Боковими ножицями, точніше. І зараз Адамюк влітає у чужий штрафний майданчик і просто з усієї сили лупить в кут. Взагалі, по-моєму, з носака. Давайте подивимося на цей момент. Ось Лєднєв віддав Бабенку. Бабенко підключає Адамюка, той на широкому кроці заходить із носака. По-дідівськи пробиває по воротах. Хто скаже, що це не майстерно? І хто скаже, що це не гол? Хто скаже, що це не голасо, зрештою? Все, повторю, я думаю, буде вже дуже чітко видно. От так його. Дуже гарний гол Володимира Адамюка і такий. Ну, давайте, сказав дідівський, нехай буде дідівський. Залишиться такий. Епіте. 2-1. Дніпряни забивають. Подивіться на статистику ударів в площину воріт. 56-та хвилина. 8 ударів в площину воріт. Це, якщо не без пафосних слів, не хочеться говорити, що це видатний результат, але це дуже-дуже достойний результат. Результат, який показує силу атакувальної гри. А ось Брагару. Ну, може ж один в один Максим Брагару обіграти суперника. Він віддав передачу. Увага, Кузик! Кузик б'є по воротах і м'яч не влітає в ворота! Ось він момент, 57-ма хвилина. Чорноморець вилітає вперше в атаку за другий тайм. І Кузик, підсікаючи м'яч над воротарем, не влучає. Ох, і шанс! Скільки таких ще може бути сьогодні? Брагару вхід віддає Кузику. Помилка оборони. Помилка оборони, розташувалися в лінію. Ніхто з опорників не встиг за Орестом Кузиком. З цього повтору видно, що погане технічне рішення від Ореста. З цього повтору дуже чітко видно, що він, ну, в метрі спрямував м'яч від воріт, але ж забивав. І
було кілька пам'ятних матчів за його участю. Зараз атака Дніпрян. Рубчинський наздоганяє м'яч. Повертається футболісти Чорноморця. Валентин Рубчинський на Піхальонка. Піхальонок чудовий пас виконує. Танчик, танчик, простріл, удар, гол. М'яч у воротах. І це Богдан Лєднєв реалізує передачу Володимира Танчика. Але знову ж таки, ось той джойстик в руках Олександра Піхальонка, ну, золотий. Золотий для гри Дніпра-1. Що є футболісти із джойстиком на 4-5 кнопок, то Олександра Піхальонка там 12, як мінімум. Давайте подивимося цю атаку. Валентин Рубчинський. І ось воно, рішення Піхальонка. Розкішний пас на Танчика. І Танчик віддає передачу за лінію м'яча. Знаходиться Лєднєв. Він вилітає, реагуючи на цей пас 34-го номера. На цей пас партнера про офсайду мови немає. І ось, будь ласка, драма нашого сьогоднішнього матчу. Драма у двох діях. Незабитий момент Кузика. Цікаво було б зараз подивитися на його обличчя. І одразу ж реалізація дніпрянами моменту. Танчик прострілює, Лєднєв замикає. У Олексія Гуцуляка був варіант віддати ліворуч Лєднєву, але 9-й номер Дніпрян вирішив цього разу взяти на себе. Зараз він проти Саляка. Салюк розвертається. Салюк ще й на своїх емоціях, ще й Рубчинського обходить. Бадібанга. Бадібанга піднімає голову. Здорово подає удар головою Самсона над воротами. Чудовий момент. Чудовий момент Чорноморця. І з чого він розпочався? Розпочався він з того, що Володимир Салюк почав обігрувати. Так, це було десь не ідеально в плані техніки. Так, це було десь трошки на емоціях. Але Салюк, зрештою, зробив для своєї команди певну перевагу. І Бадібанга залишився на хорошій позиції для подачі. У Олексія Гуцуляка був варіант віддати ліворуч Лєднєву, але 9-й номер Дніпрян вирішив цього разу взяти на себе. Зараз він проти Саляка. Салюк розвертається. Салюк ще й на своїх емоціях, ще й Рубчинського обходить. Бадібанга. Бадібанга піднімає голову. Здорово подає удар головою Самсона над воротами. Чудовий момент. Чудовий момент Чорноморця. І з чого він розпочався? Розпочався він з того, що Володимир Салюк почав обігрувати. Так, це було десь не ідеально в плані техніки. Так, це було десь трошки на емоціях. Але Салюк, зрештою, зробив для своєї команди певну перевагу. І Бадібанга залишився на хорошій позиції для подачі. Здорово подав. Ось цей бельгієць вміє виконувати паси високої якості з флангів. Брагару. Брагаро пішов обігрувати. Брагаро на Бадібангу. Увага! Зігі Бадібанга! І що зараз виконує захисник Дніпрян Едуард Сарапі? Він виконує стерильний підкат з-під ніг Зігі Бадібанга, який готовий вже був пробивати по воротах. Едуард Сарапі свою команду без сумніву рятує. Ось він, Зігі. І ось уже здіймає ліву ногу для того, щоб пробивати по воротах. Аж тут Едуард Сарапі. Дуже ризиковано відіграв Сарапі. І, зрештою, нічого на полі фактично не змінилося. Спонсор показу компанія «Фавбет». «Фавбет» підтримуємо український футбол. Гарний розіграш. Путря на Кузика. Красиво. Кузик б'є по воротах і забиває Кузик. 3-2. Ось Чорноморець забиває на 76-й хвилині. Чорноморець повертається у цей матч. Орест Кузик кричить усім своїм партнерам і лаві запасних. Кричить слова підбадьорювання, оскільки матч... Матч не закінчено. І ось це давайте спробуємо ще від Григорчука. Це зараз, напевно, головні слова для усіх його футболістів за тайм. Прекрасна атака, комбінація, розкішна робота п'ятою. Кузик пробиває. Так, Волинець міг зіграти краще. Так, Волинець міг, таке враження перше склалося, парирувати цей м'яч. І він... Судячи з його реакції, судячи з його емоцій, він свою помилку визнає. Але все одно браво Кузик, який прибрав Сватка. Красиво Бабенко суперників прибирає. Встигає керувати партнерами, встигає покерувати Рубчинським. Рубчинський бачить партнера на правому фланзі. Дуже довго вицілює цю передачу. Так довго, що Всталюк встигає її перехопити. Але ось Танчик м'яч забирає. Танчик несеться на ворота. Б'є Танчик і 4-2. 4-2 на 90-й хвилині.
Володимир Танчик таки прошиває воротаря суперників. Те, що не вдалося йому зробити з першого разу, він зробив зараз на 90-й хвилині. Гол плюс пас у футболіста, який вийшов на заміну після перерви. Ось він, Володимир Танчик. Результативний футбол у виконанні 34-го номера сьогодні. Здається, що він закриває результат сьогоднішнього матчу, оскільки 4-2 в більшості – це вже занадто багато на 90-й хвилині. Ось Салюк віддав на Брагару. Танчик влітає в Брагару, чисто м'яч відбирає, заходить в штрафний майданчик і впевнений у собі б'є у ближній кут. Як і в попередніх атаках за участю кількох гравців Дніпрян, які вилітали на воротах, було багато варіантів, було 2-3 варіанти розвитку продовження подій. 0 на Динамо, 3-2 з Ворсклою, далі поразка від Кривбаса, і потім команда так само забивала 1-2-3 м'ячі, а 4 ще жодного разу. Можна ще й 5 забити, останні хвилини все для того готують. Мірошниченко розкішним ударом в 9 забиває цей 5-й. От коли летить, то воно летить. Дуже багато били в площину воріт сьогодні господарі. В якийсь момент голів було не так багато відносно ударів, але зараз кожен влітає. Кожен удар завершується голом. Щодо чорноморця, то чорноморець в цьому сезоні, звичайно, що 5 не пропускав. Забивав 5, щоб пропустити такого не було. Мірошниченко. Супер удар. Чудовий удар, дев'ятку. Минулий тур гольова передача, зараз удар. Удар хороший, але коли тобі суперник вже не заважає, коли вже немає сил заважати, то тоді готувати удар набагато краще, набагато легше. Філіпов 16-та хвилина, Вагімян 22-га, далі вилучення Вагімяна на 26-й, Адамюк 49-та, Лєднєв 59-та, Кузик 76-та, Танчик 90-та і Мірошниченко 90 плюс 2. Ось вони, автори голів. Сьогодні у одному з найрезультативніших матчів завершення осінньої частини сезону. Дякую, що дивилися його. Для вас коментував матч Володимир Звєров. До побачення.